Модернізація порту Чорноморськ. Міністерство інфраструктури залучить мільйонні інвестиції для відновлення залізнично-паромного комплексу. Переможцем тендеру на відбудову порту Чорноморська стала компанія Ernst & Young. За кошти інвестора на об'єкті планують побудувати новий паркінг для вантажівок, термінал для пасажирів і водіїв, а також станцію техобслуговування для підготовки автотехніки до продажу. Крім того, відремонтують звідний міст, замінять асфальт та встановлять систему відеонагляду на відкритих складах. Виконання робіт пов'язано з передачею порту в оренду іноземній державі, а саме перший і контейнерний термінал. Нагадаю, у серпні цього року процедуру на підготовку до переведення порту в концесію розпочала адміністрація морських портів України. Тоді вирішували долю паромного комплексу.